глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Сьогодні скажений вечір був не тільки у тимчасово окупованому Криму, але й в Таганрозі. Про Севастополь ми розповідали в минулих роликах, але ще раз коротенько. Про вибухи в районі Севастополя і Євпаторії повідомляли у Телеграм кілька місцевих пабліків, зокрема ЧП «Севастополь». Зазначалося, що в усіх районах міста чули понад 30 потужних вибухів. Окупанти зупинили роботу морського транспорту у місті. У пабліках вважають, що дрони, які атакували окуповане місто, українські і заходили з боку Чорного моря. Тепер щодо Таганрогу. Схожа атака в 4-й ранку пролунала і у всім добре відомому Таганрозі. Даний аеродром з такими темпами скоро не буде відрізнятись від Чорнобаївського нічим. Говорять, що в Таганрог прибули транспортні Іл-76 із шахедами на бортах. Прилетіло 3 літаки. Назад піднятись змогли лише 2. Один вирішив залишитись, пишуть партизани на місцях. Схожа ситуація була декілька днів тому поблизу Комсомольської площі в Москві. Саме там знаходилась вузлова станція перегонки військової техніки, і саме там роздались вибухи, після чого загорілись склади та сильна детонація опісля. Як бачимо, ППО окупантів не справляється взагалі ні з чим. Як ФСБ загарбників, які взагалі ніяк не можуть протидіяти ДРГ та партизанам. Що ж, Україна повинна не тільки вигнати російські війська зі своєї території, а й максимально їх послабити на території РФ. Це унеможливить спробу нового російського наступу найближчим часом. Резніков визнав, що іноді дуже хочеться, щоб російські війська дуже швидко втекли з усіх територій, які вони встигли захопити, але це неправильний підхід. Наші військові кажуть, що дуже важливо перед тим, як вони будуть бігти, максимальну кількість їх знищити, їх техніку, їх персонал. Тому що якщо їм дати побігти, вони наберуть сили та через пару тижнів або місяців спробують повернутися. Наше завдання – послабити російську армію шляхом руйнування. Пояснив міністр. Резніков нагадав, раніше світ не вірив, що російську армію можна так міцно відпинати. Навпаки, її чомусь вважали другою армією у світі та непереможними солдатами. Україні відводили не більше 72 годин, а зараз світ побачив, що російська армія нічого не коштує, що її можна і потрібно бити, що Україна і робить. І як зазначають експерти, роблять це вже і на території РФ. Аеродроми, полігони, казарми, склади і найголовніше – залізниця. Саме військово-політичне керівництво Росії занепокоєно диверсіями на залізниці, які влаштовують рейкові партизани, зокрема низку інцидентів із пошкодженням залізничного полотна, які стались протягом останніх місяців. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. У британському Міноборони пояснюють, що це частина ширшої тенденції дисидентських нападів на залізниці як у Росії, так і в Білорусі. При цьому російська влада раніше обмежувала присутність групи зупини вагони в інтернеті. Російські військові в першу чергу покладаються на залізничний транспорт для розгортання сил в Україні. Але з мережею, яка простягається на понад 33 тисячі кілометрів, здебільшого через ізольовані території, систему надзвичайно складно захистити від фізичних загроз, наголошують розвідники. Відтак у міністерстві вважають, що занепокоєність російського керівництва буде дедалі зростати на тлі того, що зусиль та рішучості навіть невеликої групи громадян достатньо, щоб влаштовувати фізичні диверсії. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.